На Дніпропетровщині вилучили 100 кілограмів канабісу вартістю 15 мільйонів гривень. Знайти величезну плантацію конопель допоміг квадрокоптер. Крім майже 4 тисяч кущів, замаскованих в очереті, сучасна техніка зафільмувала і злочинну діяльність господаря посівів. Під час спецоперації 36-річний мешканець Кривого Рогу, який, до речі, виявився двічі судимим за схожі злочини, дбайливо полов грядки. Цього разу агроному світить до 7 років тюрми. При проведенні візуального осмотру з воздуха на территории 1000 квадратов был выявлен гражданин, который производит незаконный посев, а также культивацию коноплей. Данный гражданин был задержан